Пелюстки, лампади і пам'ятна хода. Від 18 до 21 лютого в столиці відбудеться низка заходів до Дня Героїв Небесної Сотні. Окрім традиційної панахиди, активісти влаштують екскурсії пам'ятними місцями Революції Гідності, відкриють фотовиставку та зіграють виставу про події на Майдані. А місцями загибелі героїв вперше пройде так звана трояндова хода. Ініціативна група, яка запрошує всіх бажаючих долучитися і означити місця загибелі активістів на Майдані пелюстками троянд. 19 числа, 15 година вистава «Ми Майдан», 20 число, 10 година панихида і 17 година запали свічу пам'яті. На час заходів центральні вулиці Києва будуть перекриті для руху транспорту, а правоохоронці посилять заходи безпеки в середмісті.